Івано-Франківськ прийняв фінал обласного чемпіонату серед юнацтва гри «Що, де, коли». Інтелектуальна молодь з'їхалася з усього Прикарпаття, аби поборотися за кубок «Осмомисла». Цю подію відвідала і наша знімальна група. Вже не перше десятиліття на Прикарпатті грають в інтелектуальну гру «Що, де, коли». Цього року у фіналі боролися 12 найсильніших команд області. Вікова категорія учасників – від 16 до 28 років. За словами організаторів чемпіонату обласного управління молоді та спорту, Івано-Франківськ вперше приймає так багато команд. Є програма обласна, яку ми стараємося виконувати – це «Молодь Прикарпаття». І завдяки цій програмі і розвиток інтелектуальних творчих ініціатив молоді ми впроваджуємо і в грі «Що, де, коли». Ми говоримо про те, що молодь повинна бути наша сильна, здорова, але також і розумна, і інтелектуальна. За результатами гри третє місце завоювала команда «Медик» Косівського району, друге місце – коломийська команда «КПК». І перше місце посіла івано-франківська команда «Сорока Хічкока». Всі команди-переможці були нагороджені грамотами, медалями та кубками. Ну а чемпіони отримали у подарунок символ гри – статуетку птахи розуму «Сови». Обласне управління молоді та спорту планує і надалі робити інтелектуальні чемпіонати такого рівня. В цьому запевняє начальник управління. Він переконаний, прикарпатська молодь є інтелектуально розвинутою, а такі ігри тримають її в розумовому тонусі.